Протести фермерів і водіїв вантажівок продовжуються. У зв'язку з наростаючим конфліктом у сільській місцевості аграрії перекрили дороги. Своїми гаслами протестувальники вимагають від влади збільшити субсидії, щоб компенсувати високі ціни на паливо і падіння цін на каву, викликане роками неврожаю в результаті непогоди. Сьогодні ми вийшли підтримати страйк, який проводить фермери-водії вантажівок і всі ці люди, яких це безпосередньо стосується. Нас це чіпає посередньо, і тому ми часом проявляємо себе пасивно, але ідея – підтримати людей, які борються за свої права. Ключові другорядні траси у сільському регіоні С'єра-Негра розгнівані фермери заблокували сміттям. Вони впевнені, що через високі ціни на добрива та інші імпортні товари, необхідні їм для виробництва кави, а також через міцну національну валюту, їхній дохід в останні роки постійно скорочується. Протести чинять тиск на президента Хуана Мануеля Сантоса, який в даний час веде ризиковані переговори з колумбійським повстанським угрупуванням ФАРК.